Сьогодні у Кропивницькому безкоштовно покажуть кінострічку «Дякую за дощ». Про це журналістам Суспільного розповіла співорганізаторка кінопоказу Юлія Ярова. Фільм покажуть у рамках 15-го мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Докудейс.UA». Розпочався фестиваль вчора. Кінопоказ стрічки відбудеться у читальній залі обласної бібліотеки імені Чижевського о 14:30. Сьогодні на глядачів очікує показ фільму «Дякую за дощ» норвезько-британського виробництва норвезької режисерки Юлії Дагар. Це історія про фермера із Кенії, який почав сам документувати події Кенії, зокрема кліматичну катастрофу, а також соціальну катастрофу, безпосередньо пов'язану із життям його і його сім'ї, і про те, як перетнулося власне його життєвий шлях із життєвим шляхом режисерки, і про те, що з цього вийшло.